Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Як бачите, ми працюємо для вас, аби ви отримували лише достовірну інформацію і ту, яка дійсно може бути для вас корисною. Ви знаєте, для кожного сьогодні потрібна підтримка один одного. І знову ж таки, для наших хлопців, які на передовій, потрібна підтримка наша. І от сьогодні про цю підтримку – психологічну, фізичну, моральну – і про всі боки цієї підтримки, яку ми можемо надати, спробуємо розпитати у тієї, яка знає про це значно більше. Олена Звєрєва у студії 12-го каналу, волонтер і психолог. Мої вітання вам, пані Олено. Вітаю, всім доброго дня. Ви знаєте, дійсно, недарма сказала про підтримку, ми будемо про неї говорити далі. Я знаю, що ви повернулися фактично від наших хлопців, які ось там захищають нашу Україну. Ви були в Києві і писали про це. Який дух сьогодні наших захисників? От ви їх підтримували, намагалися їм передати частинку нашої підтримки. Ми зараз запитаємо, в чому вона була спрямована. Що там? Взагалі, ну, дух дуже бойовий. Ви знаєте, від того моменту я просто бачила своїх хлопців. Це весь мій склад групи швидкого реагування, який працював за принципом «допомога рівне рівному», всі хлопці пішли воювати. Причому вони пішли воювати в гарячі точки. Айдарівці пішли в тероборону, і вони взагалі навіть не в Києві, вони в Чернігівській області. Тобто вони вже далі, ніж можна сказати, за всіма нулями, тобто це вже в мінусовій. Але вони працюють, вони вміють працювати, вони знають, як це робити. Дух дуже бойовий, вони втомлені, так, втомлені дуже фізично. Но морально вони на піднесенні, вони веселі. Богу дякувати, немає втрат серед них, немає навіть поранених. Тобто вони відпрацьовують чітко, це ті люди, яких... до яких зневажливо ставилися в нас, власне, в Луцьку, на Волині. І коли мене питали, що ти з ними робиш, нащо вони тобі, ти ж такий хороший фаховий психолог. І коли я говорила на всіх етерах, що без них не буде України, що це лицарі, що це сіль землі, то зараз ми це бачимо. Вони в перші дні мене заправили автівки, вони поклали мені ключі і сказали: «Лен, ти маєш зрозуміти, ми інакше не можемо». Так я їх відпустила. Тут головне не робити ніяких істерик, плачів. Тобто перші дні, ну, в кожної людини є певні етапи того. Спочатку це йде шок. Це сприйняття війни взагалі, так, правильно? Шок. Потім йде заперечення. Це не з нами, цього не може бути, це якась помилка. Тобто, ну, я зараз прокинуся і цього не буде, це страшний сон. Потім йде протест, власне, проти тих ситуацій, що так не може бути. І далі йде прийняття. От на період прийняття – це коли вже людина тверезо може усвідомити, що відбувається. Коли обстрілюють, з чого стріляють. Знаєте, це дуже добре я відчула і на собі. Коли перші були ракети в Луцьку, в мене була тахікардія, і я там якось намагалася опанувати чітко, щоб контролювати, що робимо, за чим на центрі, що ми говоримо. Тобто для цього мені були потрібні якісь зусилля. Зараз, коли я була в Києві, бо хлопці приїхали до Києва, щоб забрати передачу, це смаколики, це форма, це мені, ну, тобто це тактика, це те, що необхідно для них, для того, щоб воювати. Зброя у них є, але часто буває так, що ту зброю немає в чому переносити. Тобто немає таких, як вони кажуть, ніштяків, тобто немає таких потрібних речей, які роблять їх роботу роблять комфортною. Тобто це як знаряддя, яке необхідне. І зброї достатньо, зброї вистачає. І ось коли вони приїхали до Києва, ось ви кажете, якраз вони приїхали до Києва, ви знаєте, у мене відчуття, що я напилася з чистого джерела. Це жарти, це захист. Київ в той момент обстрілювали градами. Тобто десь крили дуже близько. Чутно було, не так? Просто чутно. Вікна тремтіли, пластикові вікна. Я просто їх зачинила, тому що пилюка, смок і все таке. Я зловила себе на думці, що мені абсолютно немає страху. Ми на стадії прийняття, і ви, зокрема, як ви думаєте? Я думаю, навіть не прийняття, це вже пішло трошки далі. Ми вже знаємо, що робити.
Тобто є спокійне розуміння ситуації. Якщо прилетить там, де ти навіть не зрозумієш. Якщо не прилетіло, і ти розумієш, що це мимо, немає сенсу хвилюватись. От фактично така от проста якби арифметика того, як вижити в ситуації психологічній і не похитнутися здоровим глуздом. Ви знаєте, ми тепер ось навіть з досвіду власного, коли є повітряна тривога, ми рахуємо там плюс-мінус 15 хвилин, думаємо, вилетіло, ждемо, так, і думаємо, куди ми йдемо, чи йдемо в укриття, чи йдемо там, де можемо плюс-мінус безпечно від вікон подалі посидіти, а дехто взагалі нікуди не йде. Взагалі, от я цей момент запитаю, це нехтування своєю безпекою, коли ми не йдемо в укриття? Ні. Ні. От як оце правильно розсудити? Я думаю, що це якраз оце прийняття, що війна триває, війна йде, і ми нічого з цим не можемо поки що вдіяти суттєвого, тобто небо не закрите, ми не можемо збивати літаки лише поглядом чи ще якось. Ну і куди воно прилетить? Залежить не від нас. Залежить точно не від нас. Це якісь кармічні закони. Звичайно, що є хвилювання в людей, і багато хто не просто, в Києві дійсно мусово сидіти в укритті. Тому що так, яка там руйнація, там люди живуть в підвалах, люди живуть в метро. І це не вигадки, тобто це, коли йде така інтенсивність обстрілів, звичайно, так, потрібно. Тут не можна втопавитись. Купа тварин в підвалах. Люди забирають своїх улюбленців, тому що, ви знаєте, от з позитивного почали усвідомлювати справжні цінності. Найбільша цінність – це життя, здоров'я, стосунки. Ніхто вже не переживає за якусь свою червоненьку автівку, ніхто не хвилюється за норкову шубу, всім байдуже навіть на те помешкання, яке згоріло чи в руїнах. Всі турбуються, чи живі їхні рідні, чи живі їх друзі. І люди несуть, ви знаєте, це показово для українців, що ми все-таки, ми інакшого гатунку люди. Ми несемо своїх улюбленців на руках, ми виносимо їх з-під обстрілів. В метро повно тварин, які між собою мирно живуть. І ви знаєте, мені так дивно, коти не їдять попугаїв. І навіть не намагаються. Собаки все розуміють і не агресують на котів. Тобто, таке, це навіть от по відношенню поміж людей, це я навіть мови не веду. Один з одним ділиться всім. Просто всім. Немає такого, що хтось ховає для себе, люди настільки щиро, настільки вболівають, але справжні цінності зараз стали, ми велика нація. Ми велика нація, і знову ж таки, це ще раз доводить, наскільки ми люди. За кордоном, моя донька там навчається, вона дає часто інтерв'ю, вони не вірять і не розуміють, що так може бути. Що її мама, яка може виїхати у Францію, як біженка, не їде. Що інша якась людина не їде, бо вона тут потрібна, на своєму місці. Вона бореться за свою свободу. Вони цього не можуть зрозуміти. Вони справді питають щиро, чому ви не здастеся? Ви були б живі. Тобто для них немає оцього розуміння, що ми вільні. Ми вільні, ми вищі. Ми набагато маємо ширшу свідомість, ніж більшість навіть європейців. Ви знаєте, пані Олена, ви говорите про момент того, що ми ділимося, і сьогодні дійсно всі можуть віддати останнє, чи ми не перегоримо. Тому що ще зараз от всі на такій ейфорії. І дійсно, не знають, скільки в нього є грошей, але він готовий ділитися. А от може бути межа, коли люди замкнуться і не захочуть більше ділитися і допомагати. Чи може бути цей момент? Ми ж переживали вже війну, і був період, коли волонтери не мали що вже вести, і казали. Знаєте, бо то був 14-й рік. І коли було зрозуміло, що на тому нажилися, коли стало зрозуміло, що хтось повідкривав магазини з волонтеркою, то звісно. Коли було зрозуміло, що склади забиті, і військові частини просто це складували на щось, зараз інакше. Ця війна відрізняється від 2014 року, просто радикально, кардинально.
Це не ті часи. По-перше, все одразу видається. У мене на центрі допомоги ветеранам, це зараз Тавштаб, ми збираємо допомогу, ми її сортуємо, ми одразу її перепаковуємо, підписуємо. І буквально за добу 20-тонники йдуть Харків, Дніпро, Київ. Київ потягом, бо вже не вистачає автівок. Ми маємо контакт, логістику налагоджену, ми вантажимо вагон. І нам дає начальник поїзду вагон, і там його розвантажують теж волонтери. Я їх в очі ще не бачила. Ну, я цим людям довіряю. Вони мені скидають фотозвіт, коли вони порозносили передачки, вони скидають слова подяки. І я розумію, що це ми з цими людьми, ми з ними рідні. Ми з ними більше рідні, напевно, ніж з моїми родичами по крові, які десь там далеко і від того взагалі відчужені. А ось дивіться, от ви порівнюєте якраз ось цей момент, психологічний тиск на людей і на всіх українців, наскільки зараз більше, якщо порівнювати 14-й рік. Ми ж то вже ніби вже й мали війну, і вона не завершилася, і переросла. Знаєте як, суспільство не прийняло. Оце стадія неприйняття, вона з 14-го року тривала аж 8 років. В декого не було війни, потім вони почали заперечувати, потім вони казали, що атовці ходять у цій формі, на що вони в ній тут ходять, ми не хочемо про війну чути, ми вже втомились від війни. От зараз це все було, згадайте. Ну, на нас дивилися, ви знаєте, як на якихось уже люмпенів, ізгоїв. Чого ви говорите про війну? Нащо вона нам? У нас війни нема. Це було очевидні речі, коли я казала, що прилетять. Я не буду це слово вживати, я казала, бо то можна говорити постійно, я казала. Але оце інтерв'ю мої, коли я на 12-му каналі розповідала, що не буде їх реабілітації, не буде нічого. Ними ніхто не опікувався і не займався, всім було плівати на цих героїв. Вони вважали, що раз вони вже відвоювали, їх більше не потрібно. Зараз, коли довелося, лише з бойовим досвідом можуть виконувати реальні бойові задачі. Не можна взяти 18-літнього пацана, який не тримав автомат, і його навчити за 2 тижні стати, зробити з нього бойовика. Нереально. Всі згадали про наших героїв. І про всіх, хто проходив так. Цю війну. І зараз я дуже зла. Зараз, якщо би я зустріла тих людей, які мені говорили про цих, про моїх героїв, моїх, що це звірєвої атовці, вона прийшла зі своїми атовцями, я зараз готова вже дати вписок. Тобто в мене толерантність закінчилась. Ми реально стали дуже злі. І я завжди кажу про це, що не чувайтесь. Якщо комусь заманеться вкрасти, обманути, вам доведеться відповідати перед дулом автомата. Це не буде якісь там судові розслідування із тяганиною, із всякими інтерв'ю. Це буде конкретно, коротко і ясно. За вимогами військового часу. Ви знаєте, от насправді, наскільки ви знаєте всіх хлопців, ви знаєте, що вони пройшли вже другий етап цієї війни і зараз вони там, їм наша підтримка в чому потрібна? От навіть, от зараз я думаю, це інтерв'ю розлетиться, вони вас ще раз побачать з Ютуба, що їм зараз потрібно? І всім, хто не тільки в цьому полку, а в інших, усіх добровольчих формуваннях. Їм потрібно знати, що ми з ними. Їм потрібно знати, просто це не багато слів, ми з вами, ми поруч, наші душі з вами. Не потрібно, настільки потрібно матеріально, наскільки потрібно морально. Морально просто, щоб вони знали, що вони на своєму місці, що ми ними пишаємося, що ми тішимося їхнім перемогам. Кожному успішно виконаному бойовому завданню ми радіємо, як діти. Вони готові це робити для нас безкінечно, але ми маємо бути за це вдячні. Що робити з жінками, в яких чоловіки от там, на передовій? От тут ще для них, для цієї категорії. Бо от дійсно всі маємо бути, але вони, в першу чергу, це їхні, так, як ви сказали, найцінніше. Це життя і наші близькі рідні. Так, що мусять бути сильними. Так, боляче. Боляче, важко дихати. Боляче дихати. Тому що немає зв'язку, не знаєш де, не знаєш як. Тобто це жахливі речі, які... Треба бути реально сильними, не скиглити, не плакати,
в слухавку, не істерити, що якщо ти не приїдеш, то я там щось, не шантажувати, Боже збав дорікати, що ти мене проміняв на війну, бо то для тебе важливіше, все таке. Лишив мене з дитиною отут. От так, Боже збав вас це говорити, не прививайте їм, будь ласка, почуття вини за те, що вони справжні. Не звинувачуйте їх в тому, що вони справжні чоловіки. За те, що вони лицарі. У нас і так купа дівчаток, вибачте, з яйцями, яким хочеться нафарбувати губи і посадити їх просто діти в сукенки. У нас таких півлуцька. Я дивлюся на цей недомужчин, і я розумію, що от з такими жінки, напевно, би не мали жити. Ви маєте пишатися своїм чоловіком, ви маєте його підтримувати, ви маєте говорити йому слова підтримки щодня, ви маєте йому розказувати, як ви ним пишаєтесь, як пишаються його діти, передавати вітання, розповідати родичам про те, що з ним все гаразд, заспокоювати його батьків, тому що батьки теж знаходяться в стресі. Тобто це ваш фронт. Будьте сильними, витривалими, не маєте підтримки, приходьте до нас на центр. Ми завжди готові. На центрі чому у нас зараз дівчачий батальйон реально? Тому що переживати війну наодинці важко. Легше, коли гуртом. Плетуть сітки, сортують гуманітарку, пакують. Тобто є чим зайнятися, але в спілкуванні між собою вони починають відходити. Дуже багато приходило тимчасово переселених біженців, вони налякані. І коли вони чули сирену, я бачила, як вони ціпініли і кажуть, ви нікуди не біжите. Я кажу, почекайте, то зараз вона закінчиться, якби, є ж переривчасте, якби ми вже грамотні, а в них вже цей страх. І потім вони вже, коли вони відтанули, трошки вони почали сміятися, жартувати. І я дивлюся, першим ділом, що вони хапали, це в нас кіцька живе. На центрі хлопець воює, і він не мав її куди лишити. І всі тварини їхні, відповідно, ж наші, в нас ж все це спільне. І вони хватають ту кицьку і питають, а де укриття? Тобто вони готові вже рятувати чужого кота, але для них оця цінність життя. Вони круті. Я кажу, приходьте, будете з нами. Тобто ми приймаємо в свою команду цих людей, і я бачу, яким стає легше, спокійніше. Якщо хлопці виходять на зв'язок, включаємо гучний зв'язок, вони розповідають, як там кацапи вкрали свиню, вони вбили кацапів, вбили свиню, потім місцеві знову вкрали ту свиню. Це якісь історії з передової? Це історія з передової, це жарти. Вони скидають відео про те, як хтось знімав там їх, воно набрало вже більше мільйона переглядів про волинський десант зі Львова, бандерівців. Це реальний бій в Ірпіні. Тобто це, Богу дякувати, вони лишилися живих, боги охороняють. Але реальна загроза життю, вони на позитиві, вони на адреналіні, вони витривалі. Я вірю в наших воїнів більше, напевно, ніж не знаю, в кого ще я так можу вірити. Ви знаєте, мушу запитати цей момент. Ми кожного дня відстежуємо втрати. От навіть сьогодні так нам приходять в телеграм-канали, що ми знову попрощалися ще з одним героєм, ще з одним воїном. Хтось приходить на театральний майдан, до собору, провести їх в останню путь. Цей момент сприйняття того, що це є невід'ємна частина втрати від війни. Як до цього ми маємо бути готові? От цей момент. І, знову ж таки, готові підтримати, якщо це, не дай Боже, трапиться в сусідів, в нашому будинку, поруч біля там, де ми зараз живемо. Так, у мене на центрі втрати теж серед бійців 14-ї бригади. І як би там не було, знаєте, ми коли дивимося про людей, яких ми не знали, це одне. Інша річ, коли це близькі люди, коли це друзі, коли це добрі знайомі, і це все одно це болем, важко, але в таких ситуаціях треба розуміти, вони не померли, вони гинуть за Україну. Тобто вони є тим військом небесним, яке буде за нас боротися. Тут хороші слова такі, що в Бога немає ні живих, ні померлих. Є ті душі, які правдиві, які те, що ми їх не можемо обійняти фізично,
Так, не можемо поговорити з ними вже ніколи, так. Але ми можемо бути завжди подумки з ними, і це те небесне військо, яке за нас воює також. І тримає купол над містами, такий енергетичний, правильно, так. Захисту. Я про смерть запитаю іншу. Ми жартуємо і сміємося над смертю кацапів, так? Так. Ми їх дивимося сьогодні, і це так. Бачать і діти, і підлітки, і всі. Так. Цей момент, ну от я навіть про це говорю, я думаю, мене зрозуміють, у нас піднімається адреналін. Так, у нас виникає ого-го. Так, так. Як тут сприйняття? Це добре, що ми вивільняємо емоції так. В такий спосіб на них? Так, так. Тому що прийняти роль жертви – це фактично здатись. Жаліти мається на увазі, когось і шкодувати. І починати бути жертвою. Я тут абсолютно підтримую українську церкву, коли сказав настоятель, що навіть не йдіть до сповіді, коли ви вбиваєте ворога, тому що ви робите богоугодну справу. І, ну, напевно, я буду почуватися трошки Гітлером, так? Цей нарід, це навіть не народом не можна назвати, це якесь біологічне сміття. І на моє переконання, от на моє глибоке переконання, коли я дивлюся, як вони спілкуються з жінками, які їх благословляють на мародерство, на гвалтування дітей, я вважаю, що це величезна свята місія очистити планету Земля від цієї нечисті. І це випадає знову на долю українців. Ми як ті санітари. Ми, знаєте, нащадки аріїв. Ми завжди несли світло, ми завжди несли позитив, культуру. Тобто це високоморальні цінності. Про це знає вся Європа, до речі. Анна Ярославівна, це княгиня київська, яка принесла письменність у Францію, яка навчила їх користуватися приборами. Тобто у нас завжди була висока культура, у нас було завжди розвинуте духовне, тобто оцей надего. А тому у нас випала така можливість, напевно, кармічна, показати всьому світу, як потрібно нищити зло. Непокаране зло зростає в трикратному, в геометричній проекції, тобто його треба було в 2014 році нищити. Не потрібно було ніяких мінських домовленостей. Не можна було йти на поводу в цього сумасшедшого нелюда. Це йому дало можливість накопичити ресурси, це дало йому можливість повірити в себе, зловити оту маніакальну фазу і піти проти всього світу демократичного, проти всього вільного світу піти війною. І ми тримаємо небо над Європою. Тому що реально його не зупинить. Якби країна впала, далі би були б країни Западу і НАТО. Польща, не дарма, вони настільки зараз перелякані. Вони це оцінюють чудово. Коли у Франції розвертають підводну лодку для того, щоб балістичні ракети були скеровані і все приведено в боєготовність, все повністю, то що казати ще про ближче, про Німеччину, тобто зупинки ж то не буде. Ви знаєте, такий є момент, я би хотіла це запитати на сам кінець нашого інтерв'ю. Наскільки, ви думаєте, ми будемо мати, я так вірю, що війна закінчиться і весна переможе, але ж далі, як то кажуть, прийдеться працювати і психологам, зокрема, і вам. Тому що буде багато дуже історій, буде багато дуже непережитого. Держава має думати про це зараз? Чи поки що це не на часі? Не на часі, зараз все для перемоги. Давайте тако, потім ми будемо робити реабілітаційні центри, ми будемо робити реабілітаційні програми. Я от сьогодні буквально погодилася на те, щоб працювати з переселенцями, з біженцями в таборах, як психологу, тому що я розумію, що я кризовий психолог, я маю фах, маю цей досвід, якби я буду там в нагоді, це наші люди. Але я маю дуже велику надію, що ці люди потім будуть допомагати, так само, як допомога Рівне Рівному була побудована у мене з атовцями. Я вже там просто координувала. Тобто я була як координатор, а не як постійний працівник. Вони один одного витягували, вони знали, як це працює. І цей фактор, я дуже сподіваюся, що він запрацює. Українці, вони неймовірні. Я дуже вірю в нашу
в наш наряд, тобто це найбільша цінність. І, власне, коли повернуться жінки з дітками, я думаю, що це буде найбільша реабілітація. Це ви коли ми знову будемо чути на майданчиках дитячий сміх, коли ті дітки обіймуть своїх батьків, іншої реабілітації не треба. Ви знаєте, на сам кінець я починала з того, що ми мусимо їх підтримати. Відео ж буде доступне на Ютубі і на нашому телеграм-каналі. От ми зараз, знаєте, так спробуємо наших котиків обійняти. Ми їх так вже десь називаємо. Ну, ось всіх-всіх-всіх там попереду. Ми їх так спробуємо дійсно з позитивом і з енергетикою студії 12-го каналу спільно з Оленою Звєрєвою. Що би ви їм всім сказали? Це всі, хто вас знають, не знають, але сьогодні вони там. А, ми вас дуже чекаємо з перемогою. Ми неймовірно вами пишаємося. Ви наші герої. Без вас не буде України. Території завжди можна буде повернути. Без вас не буде цієї країни. Будь ласка, бережіть себе, своє здоров'я, життя і перемагайте ворога. Бийте його нещадно. Ми з вами. Дякую вам за захист. Ну і ми з вами були сьогодні в студії 12-го каналу. Олена Звєрєва, психолог і волонтер. Я вам дякую. Ви теж бережіть свій фронт. Він важливий. Він важливий. У кожного свій фронт, в нас інформаційний, попереду ви нас бачите, у кожного він свій. Чи за столом своєї кухні, де сьогодні жінки мають, отримавши той дзвінок довгожданий від свого захисника, підтримати його, знаєте, так зібрати себе до кубки і підтримати. Ми про це говорили в цьому ефірі. Ну і всім по тобі екрану. Все буде Україна. Бережіть себе. Побачимось.